друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом у районі нафтової гавані в Інкермані, окупованої Криму та південній бухті Севастополя. Окупанти знову поставили димову завісу. До речі, саме в нафтовій гавані знаходиться головна нафтобаза Чорноморського флоту Росії, де зберігаються мільйони тонн пального. Також Криму пролунали вибухи біля військового аеродрому Бальбек, повідомляє проєкт Крим Реалії. Крім того, про роботу російських сил ППО повідомляють у районі селища Чорноморське. Також відомо, що рух автівками. Керченським мостом тимчасово перекрито. Наразі в Росії вибухи не коментували. Втім, телеграм-канали пишуть, що на Бальбеку уражено декілька літаків, а в нафтовій гавані є потужне попадання по цистернах з пальним. Десятки ешелонів зійшли з рейсу саме під час забору пального. Удар припав по центральному терміналу. За даними телеграм-каналів, група вагнерівців за гроші злила час заправки ешелонів та наповненість цистерни, після чого пролунали вибухи. Декілька ракет «Шторм Шадоу» уразили всі цілі. Вибухи на тимчасово окупованому півострові лунають чи не кожного дня. Аналітики проаналізували, що протягом останніх 10 днів у Криму майже ж кожної ночі якісь об'єкти опинялися під ударом. Російські так звані воєнкори постійно інформують про вибухи в Криму, ба більше, один із таких експертів заявив, що буцімто 17 вересня українські військові намагалися висадитися на окупованому півострові. Водночас за цим нібито Крим атакували безпілотники. За словами воєнкора, російська морська авіація зупинила 14 катерів з українськими військовими, які буцімто прямували до Криму з Одеської області. Він також бідкався, що у цей час російське ПВО працювало відразу у кількох місцях. Воєнкор заявив, що нібито два безпілотники збили над мисом Фіолента, ще два БПЛА біля аеродрому Бельбек. Також один безпілотник нібито знищили над Севастополем. Уряд стверджував, що протягом останніх 10 днів майже кожного дня Крим був під обстрілами, мовиться у повідомленні Інституту вивчення війни. Днями Кирило Буданов заявив, що ЗСУ можуть розрізати сухопутний коридор Росії з Кримом. Це може статися до настання так званого брудного сезону. А тому нині має хвилюватися Кремль, а не Україна. Першу оборонну лінію на найважливішій південній осі в Запоріжжі вже місцями пробито, а це означає, що операція з розриву сухопутних зв'язків між Росією і Кримом може бути завершена до настання зими, заявив Буданов. Крім того, військовий експерт Роман Світан заявив, що окупанти в Криму можуть опинитися в географічному котлі. За його словами, росіяни можуть зберегти Крим в окупації тільки в випадку політико-дипломатичного шляху. Проте українські військові ніколи на це не підуть. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!